з Новим роком. Вже третій день Нового року, ялинка в хаті, всюди лад, мороз тримається ні в року, а скільки свят іде підряд. Люблю я свята новорічні, бо стільки казки тут живе, все чарівне, усе незвичне, і ніжна музика пливе. Пісні, дарунки, привітання, надія, щастя у серцях, і найщиріші побажання, і радість всюди у гостях. Тож пісня хай не замовкає, а щастя, сміх іде до всіх іде. І кожен хай здоров'я має, удача до мети веде. Радійте кожному світанку, бо лиш одне життя у нас. І хай співає серце зранку, щасливі будьте в добрий час.